Всім привіт, я вам покажу. З вами Нефорт. Я вам покажу 10 халявних сайтів, на яких можна піднятися. Свої скини можна підняти. Що ж, перший це дабл. Все, що вам треба, зайти, авторизуватися через Steam, зайти в FreeCoins, ввести промокод BAK12. Раймбін. Окей. Вам перечислиться 15 очків на баланс. І ви можете грати. Як тут грати? Грати тут дуже легко. Тут можете свою цифру писати, можете тут вибрати. Ліпше грати по тактиці ставити 10 на червоно, якщо ви здаєте, X2 і знову на червоно. Якщо ви ставите 10 на червоно і ви виграєте, вам дається X20. На зелене X14, а на чорне X10. X2. Давайте пройдемося по тигру. Депозит. Це ваш інвентар, ви звідси можете виводити оружки на сайт і за то вам будуть давати очки. От за ту оружку мені дадуть 936 очків, якщо я її відсудрав. Тут ви в сайт виводите, вам знімають очки і дають оружку. Ну, якщо ви маєте очки, ясне діло. Виводити можна оружку від 400 очків. Тут багато є оружок. Ввели промокод і зразу можете вивести якусь оружку, яку хочете. Навіть стартреги, всяка той МК за 400. Не стартреку, правда. Ну, 400 очки, так 70 центів на торговій площадці. Наступне, що є, сервера. Тут ви можете дивитися, яке було за останній час. Так заплутано дуже. Я то сам не розумію. Вам пояснювати не збираюся, бо не знаю навіть, що таке. Все, що я знаю, що тоді очки, ті, що були. От той, я не знаю. Давайте далі. Тут ви можете створити свій персональний код. І якщо хтось його веде, і ви получаєте один очок, а якщо тіп тратить 300, ви заробляєте ще додатковий один очок. І так далі. Якщо він тратить 600, ви 2 получаєте. Так. І далі FreeCoins, ви вже знаєте, сюди вводите промокод BAK12. І все. Спорт, то можна ознайомитися зі сервером і таке. Що ж, давайте до наступного перейдемо. CSGO водка. Російський сервер. Рулетка, CSGO. Є ще Dota 2 водка, якщо щось. То все те ж саме, депозит, вивод, реферал, поінти безплатно. Щоб отримати 300 очків, сюди заходите, вводите BAK12, це як там. Реферали, створюйте свій ваш промокод. І якщо вводять, то получаєте очки. Тут ви можете ознайомитися зі сервером. І погано тут на сервері то, що вивод можна на суму 10 тисяч. Тільки з 10 тисяч. І він мені тим не подобається. Я вже все здув. Вже нічого нема. Все таке як дабл, тільки інша назва. Інформування трохи. Так, як чат, тут чат легенько згортати, то знайдіть такий значок і все, якщо щось. Кіркл. То ж саме, як дабл, водка, одне і те ж саме. То ж саме. Тут менше людей сидить. Не знаю, чи то на Польщі, чи то інший. Ну, все то ж саме. Депозит, Міндрав, FreePoints, проводить файл. Сервера. Тут я ще не знаю, що тут таке. Тут телефон ваш. Можете собі зареєструватися і таке вводити, не знаю. Rooms.
теж здається, то якраз про сервер. Free Points. Як тут отримати 500 очків? Получити тут 500 очків дуже легко. Треба зайти по тій ссылці і ввести той от промокод сюди. Я вже вводив, я не можу ввести. І очки в мене нема. Зараз ми подивимося, як хоч одна гра виглядає і час скільки є. І зараз випаде червоне. Червоне випало і всі виграв, хто встав. Наступний, що це вже похожий на даба, але не дуже. Так, все, що вам треба, авторизуватися, зайти в рекруїть. Рекруїть. То музика якась випала з того сайту, не знаю звідки. Копіруємо того, як буде кинуто під відео і вводити сюди. Тут буде вам можна вводити. Ви получаєте 5 центів. За 5 центів ви можете грати тільки одну ігру з тих всіх. Того. Поки не получите 10 центів, не заробите. Ну, або щось до 10 центів можете почати теж бавитись. Джекпот. Ну, ще щось можна, я не знаю. То недавно додали. Ну, давайте до наступного екрану. Тут вже вінтра, депозит. А ще одне. Виводити грушки можна тільки, якщо ви маєте бакс. Менше баксу не можна. Такі тут правила. Я тут вивів, до речі, грушку. Ту, що я вам показував на даб. Давайте наступний сайт, це CSGO Fire Hell. Я не знаю, що це за сайт, я на ньому ще не бавився і пише, що він займався крадіжками. Я на ньому не бавився, не знаю. Може ви попробуйте, я не знаю. Я на ньому сам не бавився. Якщо тут таке пишете, я не знаю, чи заходити вам, чи ні. Наступний сайт. Zengaming. Авторизуєтесь, зареєстровуєтесь, заходите. Щоб грати, треба зайти через Steam. І за кожен виграш вам дає ці 10 монет. За кожних 10 монет ви можете, ви нічого не можете за 10 монет заробити. Так як Marketplace. Ігрушки тут тільки від 500 монет. Від 500 монет. Від 500 і так далі. Це нормальні ігрушки, що йдуть від 300. Такі дорожчі. Ну так далі. Розумієте, ви граєте 1 на 1 або 2 на 2. Тоже так. Я б вам показав, а так як я не авторизувався через Steam, я не можу. Ну добре, давайте до наступного. Там, наприклад. CSGO Bank Bot. Файний сайт, ну в нього -1. Той, що як ви авторизуєтесь, у вас 10 центів. 10 очків. За 10 очків ви можете тільки раз зіграти. Бо тут мінімальний вклад 10 кредитів. Так як ставите грушки, ви ставите просто очки і у вас є відсоток. Тіп заніс 1800 і він виграв, стається. Ну, він виграв. Виграв так нормально. Ну, заход тут можна, якщо все потратили, можна заробляти. Заробляти тут треба дивитися відео. І ігри бавитися, відео дивитися. Ну і вам даються очки, кредити за то. І виводити оружку. Вивести можна оружку від 7 кредитів. 7 кредитів, то тут 3 цента десь так. Ну от, нема тут багато.
що про нього говорити, давайте до наступного. Кілько Dream.net. Ви як заходите, вам є. У вас є один Dreams. Можна використовувати купон, якщо ви в Steam 5 левел. Ну і створити свій купон, якщо ви в Steam 20 левел. Ну я не є 5, я 4. Я не можу робити того. Використовувати купон. Ну зіграти я можу. У мене є 3 дрімси. Зараз ми раз зіграємо і подивимося, чи ми виграємо, чи ми здуємо. Давайте поставимо на червоне. Давайте на чорне ліпше. І 2 на червоне. 1 сюди, 2 сюди. Тут показує, скільки типу поставили, в принципі. Де моя? І я виграв 4. Нормально. Все. Ну от, такий собі сайт. Не найліпший, але грати можна. Ще передостатній сайт. Авторизуйтесь через Steam і у вас є 5 коінців. От скільки хочете поставити. І прикольно те, що тут можна ставити свій процент, скільки ви хочете помножити свій виграш. Навіть можна поставити свій відсоток. 32%, то вам помножиться в 3 рази. Ставимо, наприклад, 5 і ставимо більше 6800 або менше 3100. І то у мене нема очків, я не можу зіграти. Так, ну що, переходимо до наступного. Так. Тут сайт трошки гірший. Тим, що тут у вас є 0 кредитів, ви маєте дивитись відео всякі, бавитись ігри і 100 получати очки. Він мені не подобається, тобто я не дивився відео, не іграв в ігри. Ні, я пробував, але мені щось не давало, чи я неправильно все зробив, я не знаю. Так. Це сайт, який я вам показав. Хоча ще один сайт має бути. Зараз я знайду і дуже файний сайт, до речі. 11-й сайт я вже вам покажу. Він прикольний тим, що там легко виграти, правда вивести тяжкіше. Десь його нема. Ну добре. Давайте. На цьому все. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Я вам допоміг. Десять сайтів. Глянь. Якщо ви хочете продовження.